Щиро дякую всім вам, нехай Господь Бог благословить. Не забувайте, що є такий рід бісів, які виганяються постом і молитвою. Постіть так, як церква рекомендує. При виході із церкви, там, де є розклад висить, там стоїть, як правильно постити. Берете телефончик, щок, сфотографували і вдома собі читаєте. Так, для того, щоб всі знали, найперше, діти до 14 років звільнені від посту. Чоловіки, жінки, 60 років, все, постите, можете не постити, ви є вільні від посту. Жінки, які годують грудьми, не можна вам постити. Навіть якщо ви хочете дуже попостити, то вам не можна постити. Ви маєте інший обов'язок – годувати дитину, якщо ви годуєте грудьми. Військові вільні від посту, тому що вони їдять те, що дають. Якщо військовий приходить додому, в відпуск, ще кудись, може постити. А ті, хто військовий, якого годують, посту немає. Так само від посту ще звільняються подорожуючі. Але подорожуючі, ще раз кажу, не той, що трамваєм приїхав до церкви, він є подорожуючий. Ні. Ті, хто подорожують, якщо йому подорожі, прийдеться зупинитися. Подорож така довго, що треба зупинитися і поїсти. Якщо подорож більше, там, скажімо, як 4 години, як 5 годин, так? Значить, тоді ти вже можеш зупинитися і поїсти то, що Бог послав. А як ні, то собі на дорогу зготувати щось після.